17 районах, за винятком двох районах, де не було опадів, з 15, тобто, 8 жодна техніка на місцеві дороги не виїжджала. Я хочу зараз спитати підрядника Технобудцентр. Скажіть, де ваша техніка була в 8 районах області? Ви чуєте мене? 8 районів, де на місцеві дороги не виїхала жодна одиниця техніки. Де генпідрядником є компанія Технобудцентр? З 15 ми рахуємо без двох районів, де не було опадів. Колеги, очікуйте, що такі розбори будуть по кожному районі. Халява не пройде. Держава вкладає гроші. Дає ми вам гроші. Ви освоюєте мільйони, сотні мільйонів гривень на місцевих дорогах. 250 мільйонів гривень підрядні компанії освоїли тільки по будівництву, по точному середньому ремонту. Плюс ще майже 75 мільйонів на зимове утримання. Вчора була перша ніч, доба, коли в нас випали, ось випав сніг. В 8 районах з 15 не було жодної одиниці техніки на місцевих дорогах. Я хотів би, щоб правоохоронні органи зафіксували. Я хочу побачити, як буде відбуватися списання, актування. І ще, Боже борони, не подадуть акти компанії, що в цей день посипалася вся область, була засипана піском. Це було попередження. Зараз, шановні колеги, підрядні організації, я хотів вас простимулювати нарешті сісти, відпрацювати питання, комплекс взаємодії, поукладати угоди, щоб я питав конкретного підрядника або конкретного субпідрядника за те, чому така сталася ситуація, як сталася в Бучичі, коли людина попала в аварію, травмувалася, а сьогодні ніхто не хоче нести, немає кого з кого спитати.